Дай Боже всім здоров'я. Я Ігор Дідковський, глава громадської спілки «Національні збори України». Останнім часом мене часто запитують, за кого голосувати. Я взагалі категоричний противник виборів і референдуму, які повністю зґвалтовані політиками. Але я знаходжусь в дійсності так само, як і ви. І тому вже давно прийняв усвідомлене рішення голосувати всім людям інтелекту, всім людям розуму і здорового глузду, можливо, тільки за самопоміч. Чому? Чому? Тому що самопоміч – це я, так може сказати будь-який інтелектуал України. Колись давно, 10 років тому, з Андрієм Садовим, з Віктором Кривенко і дуже багатьма однодумцями ми написали книжку «План розвитку країни», яка розійшлася тиражем 1 мільйон екземплярів. Ця книжка була стосовно розвитку України на довгі літа, щоб уникнути тих проблем в економіці, в політиці і взагалі в житті кожної людини, які зараз ми з вами переживаємо через війну і кризу, і тотальний страх, і смерть. Це що таке для мене самопоміч? Це не агітація і не пропаганда. Це просто єдиний вихід, бо самопоміч – це самоврядування і самоорганізація. Це люди, які самодостатні і не потребують ні зовнішньої, ні внутрішньої підтримки. По-перше, це люди, які мають для мене два важливих моменти. Це компетенція і мотивація. Якість мотивації цих людей досконала. Мій друг Сергій Гусовський, який в самопомочі попав і прийшов в Київраду з невеликою командою однодумців, вчора перші з Київради пройшли тест на брехню. Мій духовний родич Віктор Кривенко споконвік, скільки я пам'ятаю, займається державотворенням. Для мене це люди, які не політики, це державотворці. Тому, люди добрі, перестаньте слухати ту полову, яку вам сіють з олігархічних телеканалів. Люди добрі, перестаньте орієнтуватися на власні емоції і власне невігластво, яке, на жаль, складає основну долю населення України. Люди добрі, старшого і молодшого віку, усвідомте нарешті, що самопоміч – це і є самоврядування, і це і є наведення ладу в своїй хаті самотужки. Ми самі здатні свою хату побудити. Ми самі здатні навести лад в своїй хаті. Дякую, що вислухали. Прошу на виборах віддати свій голос за самопоміч. А далі буде пряме народовладдя, Національні збори України. До зустрічі!